Пам'ятаєте той випадок, як люди хотіли знищити страусів ему, щоб ті не псували їх посіви? Так от, виявляється, це не єдиний раз, коли людські амбіції чи тупість замутили війну з тваринами. Така доля спіткала і горобців у 1958 році в Китаї. Догнати! Догнати, перегнати! Британію? Догнати, перегнати Британію! Догнати! Догнати, перегнати! Догнати, перегнати Британія! Глобально це звучало так. Догнати і перегнати Британію за виробництвом чавуну. Але для початку треба було вирішити сільськогосподарські проблеми. А що якщо знищити всіх шкідників на полях? Найс ідея. За комунізм! Знищити всіх комарів, пацюків, кому? І горобців! Партія не любить Британія. Партія не любить Британія. Партія не любить Британія. Мінус 50 балів до соціального рейтингу. Мінус 15 кілограмів рису. Фу, Британія. А перед тим, як розглянути цю історію детальніше, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також не забувайте про дзвіночок. А в кінці я розповім, як ви можете отримати цю колекційну монету із зображенням сороки. Готуйте чай, каву та приємного перегляду. Лютого 1958 року китайський лідер Мао Цзедун підписав історичний указ, в якому йдеться про знищення пацюків, мух, комарів і горобців. Цей указ став частиною великої політичної програми «Великий стрибок» на з'їзді комуністичної партії. Ініціатором став біолог Джоу Цзянь, який був в той час заступником міністра освіти. Так він, може, ще й вважав, що ластівки зимують на дні річки? Він вважав, що масове знищення горобців та пацюків призведе до небувалого розквіту сільського господарства. Мао Цзедуна не потрібно було особливо умовляти, бо він сам виріс в селі і знав про споконвічне протистояння селян та шкідників. Наказ був підписаний з радістю, і майже відразу по всій країні китайці з криками почали знищувати представників фауни, які були занесені в список. З мухами, комарями і пацюками якось не завадилося. Пацюки вже спокон віків живуть з людиною і добре знають, як від неї ховатися, тому вони якось не хотіли знищуватися. Мухи і комарі взагалі не помітили оголошення війни, тому всі звірства були спрямовані на горобців. Їх спочатку ловили сачками, відстрілювали, але це все не мало ніяких результатів. Пенсіонери, діти, чоловіки та жінки зранку до ночі розмахували ганчірками, свистіли, бігали, кричали, стукали в каструлі для того, щоб сполохати птахів, змусити бідних, втомлених горобців пурхати від одного китайця до іншого. Цей метод виявився дієвий. Змучені горобці падали на землю, після чого їх добивали і складали на величезні купи. Щоб надихнути і без того переповнених ентузіазмом китайців, в газетах постійно публікували фото величезних скирд із мертвими птахами. Тільки за 3 дні у Пекіні і Шанхаї було знищено понад 1 мільйон птахів. А за рік таких активних дій Китай втратив понад 2 мільярди горобців та інших дрібних пернатих. Китайці раділи, святкували перемогу, але затятих ворогів цієї ідеї не було ні серед науковців, ні серед природоохоронців. Ну так, горобці – це ж не фабрика, не завод. До кінця 58-го року горобців у Китаї майже не залишилося. Диктори на радіо говорили, наскільки це велике досягнення для країни. А 1959 року у безкривому Китаї зібрали небачений врожай. Навіть скептики мали визнати успіх антигоробинної кампанії. Звісно, всі помітили, що стало більше сарани, гусеніт та інших комах. Але ніхто не звернув уваги, бо всі раділи величезному врожаю. От тільки в 60-му році шкідників розплодилось настільки багато, що за ними було важко розгледіти, яку культуру вони знищують в цей час. Китайці були розгублені. Вже навіть зі шкіл та заводів людей знімали, щоб вони йшли збирати гусінь. Комахи розмножувалися неймовірними темпами. Вони знищували всі врожаї і поклали око навіть на ліси. Комахи тішилися, а в країні почався справжній голод. Люди їли шкіряні речі, сарану, а хтось навіть співгромадян. За скромними підрахунками, в країні померло від голоду близько 30 мільйонів громадян. І тільки тоді влада згадала за горобців. Почала просити допомоги у Канади та СРСР, щоб ті вислали їм горобців. Це досить дивне прохання, але все рівно країни допомогли. Птахів доставляли цілими вагонами.
і вже в приматі бенкетували. Ніде в світі не було такої кормової бази, як в Китаї. Величезна популяція шкідників, яка заполонила в прямому сенсі весь Китай. З тих пір горобців у Китаї шанують та поважають. Отак почнеш цінити, коли втратиш. Тому не варто починати війну з природою, навіть коли здається, що ніяких негативних наслідків не буде. А ви знаєте, як підтримати це літо? Ставте коментарі, пишіть лайки. Так він, може, ще й вважав... Швиргнув класно. Китай не любить Британія. Китай не любить Америка. Китай придумав коронавірус, щоб вас всіх повбивати. Китай не любить обігнати, перегнати, догнати, перегнати, обігнати. Мао Цзедун, слава тобі, Кін! Окрема подяка тим, хто підтримує цей канал фінансово на BuyMeACoffee, картках, з процесом на Ютубі або іншими методами. Завдяки вам я можу робити контент цікавіше і якісніше. Крім того, беріть участь в розіграші ось цієї колекційної монети з острова Сан-Фелікс з зображенням сороки. Для цього вам потрібно написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал, а також на мій інстаграм. Посилання в описі. А Снігуря із попереднього відео виграє ось цей коментар. Напишіть нам, будь ласка, в інстаграм, щоб ми могли з вами зв'язатись та надіслати вам ваш подарунок. Дякую за перегляд. А ви знаєте, як підтримати це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео друзям, щоб YouTube його активніше рекомендував. З вами був Вадим. До нових відео.